Сьогодні я пішов на вулицю в день і загубив селфі-палку. В общем, де її загубив і як загубив, я не можу сказати, тому що я її так і не знайшов. Справа в тому, що я хотів себе показати там. Ще дещо показати, що в мене було заготовано на сьогодні з раніше днів. Але я не зняв оте от. Тому що я загубив селфі-палку. Як я його дотемняли, намагався знайти, але, на жаль, ніяк її не знайти, селфі-палку. А вона була не дешева, селфі-палка, я скажу. В мене навіть є фото останнє, яке я з нею зробив перед тим, як її загубив. Ми зараз я покажу це фото, а потім от, буду, не знаю, що робити. Тому що в мене зараз селфі-палки немає. І це якщо так, то це дуже погано. Тому що я думав, що я її поклав до себе там кудись, до сумки, чи ще кудись. А так сталося, що немає селфі-палки. Так тому в мене сьогодні такий день, що я хотів щось зняти, щось показати, як. А я не можу того зробити. В мене селфі-палки нема. Як би йшов селфі-палкою, в мене навіть фото є. А потім її, коротше, загубив. От зараз я покажу відео, яке я встиг на цю селфі-палку взяти, там прапор буде. Тому що я завжди знімаю прапори, знімаю ще щось. І тоді в мене ще селфі-палка була, я ще пам'ятаю, її поклав до себе, до речей, з якими я йду там, до сумки. Ще до чогось поклав. А до чого саме, я не коментую, тому що, на жаль, я хотів її, як ішов по вулиці, дістати. Але її не було вже. Якщо я загубив її, то, на жаль, так сталося. Я, відверто кажучи, не хотів, щоб так сталося.